Знайди собі жінку для життя, для продовження роду, для праці, для збереження традицій і звичаїв, жінку, яка відлипає, мов тісто від пальців, коли її достатньо вимісиш, жінку, яка крохмалить постіль і сорочки, має маленьку родинку на верхній губі, знає дати народження всіх твоїх родичів. І не забуває спитати, чим ти сьогодні обідав. Жінку, яка розуміє співслова, співпогляду, вранці незмінно наспівує щось веселе, вміє долати всі побутові клопоти, білим промінням наповнюючи оселю. Жінку, яка говорить з вазонами, з усіма сусідськими дітьми. Жартує із зустрічними п'яницями, і нічого їй, ані тріщинки, ні оскоми, жодної крихти на блискучій стільниці. Усмішки її витримки всім, а тобі з лихвою, щоб не врекли, затисне зап'яття червоною ниткою. Знайди жінку для життя і живи з такою. Обіцяю більше тобі не снитись.